Українська морська партія Сергія Ківалова стає ще ближчою до жителів Малиновського району міста Одеси. Так відбулася конференція Малиновської районної організації політичної сили, на якій було обрано нове керівництво. Як підкреслив лідер Української морської партії Сергій Ківалов, тільки якісна і чесна робота політсили в районах міста Одеси, постійне спілкування з одеситами можуть стати запорукою успішного розвитку всього міста. Все починається з депутата, який занурюється в проблеми округу та району і починає шукати алгоритми та механізми вирішення всіх задач. Все зависит от депутата, не столько от мэра, от губернатора, от председателя облсовета, сколько зависит от депутатов. Чем больше будет депутатов рассматривать те или иные вопросы, тем, наверное, лучше. Миллионный город, должны все знать в лицо каждого своего депутата, чтобы он непосредственно работал в округе, и он лоббировал интересы или Малиновского района, или Киевского, или Суворовского, или Приморского. Неважно. Самое главное, чтобы зашла достойная команда. Самое главное, чтобы мы, брав на себя какие-то обязательства, их выполняли. А я считаю, что у нас сформирована та команда, которая, ну, способна выполнить те обещания, которые мы даем. И вот сегодня мы избрали председателя Малиновской районной организации Украинской морской партии, доцента Федорова, который любит спорт, который является ученым, который является защитником, потому что он председатель профсоюзной организации Национального университета юридической академии. Он знает, что такое социальные проекты. Очільник Малиновської районної організації Валентин Федоров готовий з амбітною командою йти до поставленої мети, а саме поліпшення якості життя мешканців Малиновського району. В Малиновському районі нашого міста відкрилась районна організація Української морської партії Сергія Ківалова. І це дуже важливо. Чому? Тому що саме наша партія, во-первых, є істинно одеською партією, так как центральный офис нашей партии находится не в Киеве, не в каком-то другом городе, а именно в городе Одесса. И очень важно, когда в каждом районе нашего города открыты партийные организации, соответственно, наша партия заботится о том, что порядок был не только в Приморском, Суворовском, Киевском, но в том числе и Малиновском районе. И я уверен, что наша партия, она движется всегда в правильном направлении, так как у нас есть наш капитан, наш лидер Сергей Васильевич Ківалов, который на протяжении уже более чем 20 лет успешно строит политическую карьеру, успешно развивает наш город, является почетным жителем города Одессы и Одесской области. Хочу поздравить Валентина Федорова как руководитель городской организации, сказать в первую очередь, что это большая ответственность. Праздники, торжественные события, они начинаются, заканчиваются, а за ними сложная, рутинная работа. Вот я хочу пожелать Валентину, чтобы ни один житель Малиновского района не остался без внимания, чтобы ни один вопрос не остался без рассмотрения. Також на урочистій конференції Української морської партії Сергія Ківалова привітали нових членів політичної сили та вручили партійні квитки. Це і молоді, і досвідчені люди, науковці і люди праці. Кількість одеситів, які підтримують партію, продовжує зростати. В той же час було доволі символічно, що урочиста конференція Української морської партії відбулася на спортивному майданчику. Це новий, нещодавно відкритий комплекс для занять пляжними видами спорту – волейбол, футбол, регбі, бокс, боротьба. Зокрема, в цей вечір відбулася гра з регбі-7 між збірною Одеси та морським училищем номер 3 Одеської юридичної академії на кубок Малиновської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова. В напруженій боротьбі перемогу, а разом з тим і літній кубок, здобули курсанти морського училища. Мы заходим в дворы, смотрим, где необходимость есть ремонта детских площадок, спортивных площадок. Мы это делаем. Если необходимо подключить городские власти, муниципальные службы, мы это делаем. И слава Богу, у нас в этом направлении, это один из направлений нашей программы, и мы его осуществляем. Кроме этого, лучшие спортивные площадки в городе – это площадки Национального университета и юридической академии. Потому что и сам Сергей Васильевич Ківалов этому уделяет внимание, и нас он к этому приучил, и мы, потому что мы любим спорт, и всех студентов наших, всех детей, которые у нас учатся, мы прививаем им любовь к спорту. До речі, курсанти морського училища номер 3 Одеської юракадемії відзначилися не лише спортивними здобутками. Наразі юнаки разом з активістами Української морської партії беруть активну участь в евакуації танкеру «Делфі» з Одеського узбережжя.
Наши курсанты, все руководство училища, юридическая академия, украинская морская партия объединились для того, чтобы реально помочь. Так случилось, что Делфи находится напротив нашего причала, где расположено наше профессионально-техническое училище. Мы их пустили в свое помещение служебное, мы создали им условия, мы осуществляем охрану. Появилась очень прекрасная возможность при инициативе Сергея Васильевича Кивалова, Украинской морской партии. Мы непосредственно участвуем в спасательной операции. Ребята выполняют подсобные работы, учатся у профессионалов, зашли водолазы, работают у нас на причале. Также зашла спасательная компания, спасательная судоремонтная компания. Также ребята помогают, смотрят, какие выполняются работы, как спускать лодки на воду, шлюпки, как подойти к танкеру, как вообще все работы, которые только возможны, такелажные работы, вязание морских узлов, прямая практика для того, чтобы в будущем они могли ощущать себя в профессии как рыба в воде. На допомогу Малиновському району готові також прийти ветерани Збройних сил, що пройшли Афганістан, і багато інших гарячих точок. Одеський обласний союз ветеранів Афганістану та міська організація воїнів-інтернаціоналістів вже давно співпрацюють з Українською морською партією. І ця робота приносить результати. Наша дружба вже длиться дуже давно. Це вже не одне десятиліття. Я вже об этом говорив. Ми проводимо совместне мероприятие. Сергій Васильович приглашает к себе в академию, те мероприятия, которые мы приглашаем к себе его. Вот. А тем более, что недавеча был подписан меморандум о взаимодействии и сотрудничестве между Украинской морской партией Сергея Кивалова и Союзом ветеранов Афганистана. Поэтому я надеюсь, что люди друг к другу тянутся с едиными мыслями, с едиными намерениями что-то изменить в этой стране, в этом городе и вообще в будущем. Попереду багато роботи. Це і комунальна сфера, відбудова дитячих і спортивних майданчиків, утримання зелених зон у відповідному стані, сил та енергії у команди Малиновської районної організації Української морської партії достатньо для виконання усіх задач. В той же час найближчим часом планується реалізація цілого ряду соціальних проєктів, серед яких безкоштовна юридична допомога мешканцям Малиновського району, безкоштовні комп'ютерні курси, програма з тестування громадян на коронавірусну інфекцію, наявність антитіл та видачі імунних паспортів одеситів. А незабаром буде відкрито нову громадську приймальню, куди зможуть звернутися за допомогою та отримати вирішення своїх проблем одесити, що проживають у Малиновському районі.